Макети гармат і прапори з гаслами. Близько півсотні ветеранів Збройних сил та силових відомств вийшли під Полтавську облдержадміністрацію. Вимагають справедливого перерахунку пенсій. Тепер вони перекроїли все, що де можуть. Знівелювали до мінімуму їхні турботи. Це знущання над пенсіонерами. Ну і над народом взагалі. Ми не треба. Ми не вимагаємо більшого. Є встановлена норма. І нехай буде ця норма виконана. Щоб воно було зроблено. Організатор акції Іван Кіпкало каже, їм давали обіцянки підвищити пенсії з 2018-го, але не виконали. Військових пенсіонерів не влаштовує і триетапне підвищення пенсій із кінцевим терміном 1 січня 2020 року. Наше керівництво держави прийняло ганебну, я вважаю, антиконституційну постанову 103-ю. І відповідно до цієї постанови, значить, оцим дідам, які тут стоять, які віддали все своє життя служінню українському народу, пенсію виплачувати за ті два роки, які ми заробили з 16-го року, з 1 січня 16-го року, розтермінували аж до 21-го року. Колишні міліціонери Полтавщини звернулися й до судів з вимогою перерахувати їм пенсії. Я подала до окружного суду, і мені присудили виплати з 2016 року, але ніяких зрушень немає. Як зараз можна прожити на 3 тисячі пенсії? Неможливо. Пенсії невозможно. Учасники мітингу записали відеозвернення з вимогами до президента України. Звертаємося до вас як до гаранта Конституції України, Верховного Головнокомандуючого України, Збройних сил України, які кожен в свій час віддали кращі роки життя служінню українському народу. Юлія Кравець, Олексій Липоватий, Полтавські телевізійні новини.